Уже майже 20 років триває співпраця між Хмельницькою АЕС та Інститутом гідробіології Національної академії наук України. Цьогоріч також, озброївшись надувним човном, пробірками, баночками, реактивами та іншим відповідним обладнанням, група науковців-біологів під керівництвом доктора біологічних наук професора Олександра Протасова проводила дослідження штучних та природних водойм, розташованих на території санітарно-захисної зони ХАЕС. Нинішня погода якнайкраще сприяє такій роботі, адже дозволяє відстежити гідробіологічний режим водосховища та усієї техносистеми атомної станції за багатьма параметрами, а вони досить різні. Фахівці досліджують гідрохімічні проби води, вимірюють концентрацію кисню. Насамперед влітку можна точніше контролювати прозорість води. Перший показник, який враховують спеціалісти в своїх лабораторних дослідженнях, а саме зміну її якості за рахунок цвітіння водоростей. Для цього слугує спеціальний пристрій, так званий диск Секкі, який винайшли понад 250 років тому. Оскільки з такими приборами працює весь світ, то ви вже можете чітко сказати, допустимо, от в озері Онтаріо прозорість по цьому диску там 10 метрів, на Байкалі 40 метрів, а на Хмельницькому водойомі там 1,5 метра. То есть уже возможно сопоставление, измеренное одним простеньким, но, в общем-то, достаточно надежным методом. И нас поразило то, что здесь зимняя какая-то прозрачность. Щоб досягнути високого показника прозорості, потрібно постійно підтримувати стабільний рівень води у водоймі. До такого висновку прийшла група вчених, з року в рік проводячи дослідження. Також якість води залежить і від кількості водоростей, які заселяють водосховище. Наразі їх значно менше, ніж було в минулих роках. Саме цвітіння водоростей не впливає на охолоджуючу спроможність водойми, хоча й має свої негативні моменти. Один з них – це потужний фотосинтез, при якому зростає pH середовища. Він, в свою чергу, підвищує процеси відкладення кальцієвих сполук на групи конденсаторів. Таким чином, біологічний фактор безпосередньо впливає на технічні характеристики. Проте й він може бути під контролем. Як зауважує професор Протасов, чим краще працюють очисні споруди, тим менше потрапляє біогенів до водного середовища. Наслідок – зменшення цвітіння. Як варіант, можна використовувати процес біоманіпуляції з хижами та травоїдними видами риб, але його достатньо складно регулювати. Ще одним напрямком, який обов'язково моніторять науковці, є види живих організмів, які існують у воді та донному осаді – бактеріопланктон, фітопланктон, зоопланктон. Більше 10 років тому на Хмельницькій АЕС експлуатаційні служби зіткнулися із проблемою забивання водоводів колоніями молюсків-дрейсени, яка швидко почала розмножуватись у водосховищі. Це був справжній спалах, так би мовити, біологічної епідемії. Керівництво станції оперативно відреагувало. Нетішинські енергетики звернулися за допомогою до співробітників Інституту гідробіології. А вони згодом зробили висновок, що для водойми дрейсена приносить також і користь, бо для формування черепашок із води забирає органічні сполуки. І саме цим покращує її фізико-хімічні характеристики. Згодом були випробовані механічні методи очищення підвідного каналу ХАЕС. А також за порадою фахівців на дільниці біомеліорації взялися вирощувати товстолоба, коропа, білого та чорного амура. Кожен вид риб у водосховищі виконує суто свої функції. Принаймні, білий амур добре поїдає водяну рослинність, яка може створити небажані проблеми під час експлуатації діючих енергоблоків. А товстолоб добре фільтрує воду. Фітопланктон, який осідає в його зябрах, є основною поживою. Чорний амур має здатність поїдати дорослі особини дрейсени і робить це продуктивно. Проблема збільшення популяції різних видів організмів, в тому числі і дрейсени, насправді складна і сама собою не зникне. Контролювати її легше, ніж боротися, особливо в закритих водоймах, де немає водообміну. Тому позитивного результату можна добитися тільки у випадку системної роботи. Контроль за її місцем проживання, ростом популяції, механічне прибирання підвідного каналу, контроль за станом фільтрів і трубопроводів. На сьогоднішній день можна сказати, що, як ми предполагали, появился второй вид дрейсени. Он почти витіснив той, який був изначально. І цей второй вид дрейсени, він менше оказує якихось негативних таких воздействий. И вообще количество ее дрейсены небольшое. Но мы постоянно предупреждаем, есть данные литературные по другим водоемам, что вот так вот несколько лет ее нет-нет, потом раз, она может дать вспышку. То есть такие ситуации возможны, поэтому контроль должен быть постоянным. Зараз у водоймі охолоджувачі підвідному каналі зовсім мало цього виду. Приблизно 1,5-2 кг молюска на квадратний метр. Раніше біомаси вимірювалися тоннами.
Професор Олександр Протасов зазначив, що проведені дослідження дадуть змогу виробити наукову стратегію для покращення якості води у штучних водоймах, використовуваних електростанцією. Він наголосив, що задоволений співпрацею з підрозділами електростанції, які опікуються контролем за довкіллям, експлуатацією гідротехнічних споруд. За цей час втілено низку наукових рекомендацій науковців Інституту гідробіології, за рахунок чого покращено стан ставка охолоджувача та нормалізовано технологічні процеси, від яких залежить безпека експлуатації діючих енергоблоків. Наразі має впроваджуватися оновлений нормативний документ організації гідробіологічного моніторингу на зміну діючому стандарту в енергокомпанії. Нельзя сказать, что эта работа на всех станциях наэковских ведется на одном и том же уровне, но в данном случае Хмельницкая здесь в лидерах. Потому что вот наши постоянные контакты приводят к тому, что мы худо-бедно можемо как-то контролировать ситуацию, что происходит и как. Вплив теплових і атомних електростанцій на ставки охолоджувачі Інститут гідробіології вивчає ще з 50-х років минулого століття. Це досить великий досвід. За словами Олександра Протасова, НАЕКЕнергоатом в цьому плані також проводить велику роботу, чого не скажеш про гідро- та теплоенергетику. Щодо співпраці із спеціалістами Інституту гідробіології Національної академії наук України, то протягом тривалого часу було визначено сучасний екологічний стан основних водних об'єктів техноекосистеми на підставі оцінки стану біоценозів та якості водного середовища. То, що ми побачили на водойомі охолодителі, то, понимаете, допустим, тот же показатель прозрачности воды, он входит в комплекс показателей качества воды. То есть мы уже можем сказать, что качество, по этому параметру качество воды достаточно высокое. Мы можем сказать, что если прозрачность высокая, значит количество водорослей небольшое. Каких-то больших скоплений растений выше, которые могли бы сноситься на насосные станции, теж не обнаружено. Тобто, достатньо благоприятна ситуація. За результатами цьогорічної роботи фахівці інституту підготують рекомендації щодо підтримання придатного екологічного стану та обмеження біологічних перешкод у роботі систем охолодження та водопостачання ВПХС, які будуть викладені у підсумковому звіті.